блискучий просто пас робить Аруна на хід Ярмоленко. Ярмоленко біля самого кутового прапорця може обіграти суперника. Ярмоленко обіграє, подивиться, як легко подає. Гусєв набігає, Аруна пробиває, Аруна кидається зараз хтось під м'яч. Дивіться, це Ордець. І дуже хороший момент, але хотілося б ще раз насолодитися тим фінтом, яким зараз прокинув суперника дуже легко Андрій Ярмоленко. Дуже хороша флангова атака взагалі, і з передачі Аруни вона розпочалася. Такий лічився, що десь цей постійний пресинг на них, він може призводити до помилок. Повтор цього епізоду, ну, таким, по таким фінтам Європа плаче. Ну, дуже